Чудового жовтневого дня наша знімальна група завітала до відокремленого структурного підрозділу Масівський аграрний фаховий коледж імені Прокопа Хомича Гаркавого Білоцерківського національного аграрного університету. Сьогодні навчальний заклад – один із престижних у своїй категорії на Київщині, який, незважаючи на особливості навчання під час епідемії ковіду, а потім повномасштабної війни, продовжує працювати, шукає можливості давати своїм студентам якісні теоретичні та практичні знання і навички. Уже минуло більше як півтора місяці навчання 2023-2024 навчального року, з чого ми і розпочали нашу розмову із директором коледжу Наталією Пахович. Ми вже другий навчальний рік розпочинаємо в період Великої війни. Це дуже важко, дуже прикро, дуже важко це навіть морально розуміти. Але ми це мусимо вирішувати, ці питання. Тому ми вчасно розпочали навчальний рік, розпочали з 1 вересня. Наказ на змішану форму навчання я повинна була формувати в зв'язку з безпековою ситуацією, в зв'язку з чим? Тому що контингент студентів денної форми навчання становить 726 студентів, а сховища наші розраховані на 320 студентів, тому ми проводимо змішану форму навчання. І з 1 вересня ми так і працюємо. В основному у нас перший-другий курс, в більшості ми стараємося їх забезпечити очним навчанням, тому що це важливо, вони тільки перейшли зі школи і вони звикають до вимог навчання в коледжі. Зрозуміло, що третій-четвертий курс також ми почергово заводимо, враховуючи те, що в них є частина і теоретичних занять, частина практичних занять, які вони можуть виконувати безпосередньо дистанційно. Ми працюємо на освітній платформі, в нас всі студенти зареєстровані на цій освітній платформі, тому в разі того, що ми вимушені будемо в якійсь ситуації, можливо, перейти на дистанційну форму навчання, ми його не призупинимо. Тобто воно буде продовжуватися. Це дуже важливо, тому що навіть навчаючись очно, ми маємо можливість деякі акценти вказати, повернути їх до, наприклад, елементів лекції чи елементів практичного заняття і сказати, що в тебе, в твоїй групі, на платформі освітній, будь ласка, зверніть увагу, подивіться, відкрийте. В більшості викладачі дублюють свої заняття на освітній платформі, тому що може бути навіть в групі частина студентів дистанційно працювати. Як зазначила Наталія Марківна, практичні заняття дуже важливі для студентів. І, звичайно, бажано, щоб вони проходили очно, в аудиторіях. Тому нам було цікаво заглянути на один із таких уроків до викладача технічних дисциплін Антона Маргеса. Група спеціальності автомобільний транспорт, АТ-22, дисципліна інженерна графіка. Виконує практичну роботу по темі аксонометричне зображення, створює тривимірну деталь ось такої моделі, такого зразка. У кожного студента свій варіант, своя деталька, і хлопці працюють, отримують оцінку. Однією із особливостей закладів такого рівня акредитації, як Масівський коледж, є можливість поруч із отриманням певної спеціалізації отримати і повну середню освіту. До речі, на одне із таких занять по хімії для першокурсників групи АТ-механіки і завітав наш оператор – викладач Наталія Некрасова. Тема нашого заняття – карбонові кислоти. Мета нашого заняття – це фізичні, хімічні властивості карбонових кислот на прикладі остової або ж етанової кислоти. Звичайно, навчання в умовах війни, сигналів тривог вимагає від учбового закладу якнайретельніше підготуватися, убезпечити життя студентів, тим більше, що частина з них проживає в гуртожитку. Саме головне, звичайно,
основа основ, я вже сказала, що це є безпекова ситуація. Так, так. Чому? Тому що ми прийняли студентів на навчання, ми завели їх на перший, на другий, на послідуючі курси, і ми несемо безпосередню відповідальність. Перш за все, перед ними особисто, перед їх батьками, тому що батьки хвилюються, де їхня дитина, і коли звучить тривога, яким чином організовано. Ми в період, коли батьки приїздять в навчальний заклад, ми знайомимо з нашими умовами, в нас є сховище, я ще раз повторюю, воно розраховано на 320 осіб, воно прийнято офіційно, є дозволи на те, що ми маємо право в такому сховищі, воно пройшло повністю експертизу і відповідно ми маємо дозвол на розміщення всіх учасників освітнього процесу в такому сховищі. Це дуже важливо. Зрозуміло, що ми працюємо зараз в напрямку із роботодавцями на виході, тому що нам важливо ті студенти, які з нами працюють за дуальною формою освіти, тобто вони навчаються і працюють паралельно. Ми хочемо максимально забезпечити ті умови, де вони пройдуть програму того практичного навчання, яке потрібно їм для засвоєння певної спеціальності, певного напрямку підготовки. Тому ми вивчаємо свої бази практики, ми вивчаємо своїх роботодавців. У нас ось недавно була зустріч з роботодавцями. Ми безпосередньо організовуємо освітній процес і враховуємо, що ми можемо здійснювати екскурсії до наших роботодавців. Ми рекламуємо своїх студентів, тому що ми чогось уже їх навчили тут у нас, а відповідно роботодавці можуть забезпечити їх робочим місцем, тому що все-таки фахова передвища освіта, вона має право на завершений цикл, завершений етап. І особливо зараз це важливо, коли ми завершимо війну, і наші фахівці, вони повинні вийти на ринок праці, вони вже повинні працювати. Окремі спрямовані на те, що вони можуть завершувати навчання і займати керівні посади. А от фаховий молодший бакалавр – це є та особистість, яка буде в народному господарстві і руками працювати, і відповідно має такі організаторські здібності, може керувати певними напрямками чи певними якимись невеликою кількістю людей і виконувати ті завдання, які дуже потрібні. Для якісної підготовки спеціалістів у коледжі практикують індивідуальні консультації з виробничої технологічної практики. На час зйомки заняття з четвертокурсниками проводила викладач Світлана Капленко. Основним завданням індивідуальної консультації з виробничої технологічної практики є більш детально пояснити студентам, в чому полягає суть навиків агронома в виробничих умовах. Звичайно, щоб дати якісні знання студентам, потрібні високопрофесійні викладачі, для яких важливо не тільки передати знання свого предмета, а й дати зрозуміти своїм вихованцям, наскільки він важливий, залюбити в нього. В цьому році, як ніколи, ми прийняли до свого колективу 10 молодих викладачів. Молодих, я кажу, вони молоді в нас. Є дійсно молодь, які прийшли із студентської лави, а в основному у нас такі люди, які мають досвід практичної роботи, чи в галузі техніки, чи в галузі тваринництва, чи в галузі рослинництва, чи на загальноосвітні дисципліни. У нас є переселенці, викладач фізики, наприклад, зайшов, він приїхав із
Херсона, і в нас зараз успішно працює. У нас зайшли практики, і це дуже важливо, тому що вони використовують свої бази, де вони працювали, або вони ще по сумісництву працюють там, вони використовують для проведення практичних занять. І це дуже важливо, тому поєднання ось такого досвіду, тобто є досвідчені викладачі наші могікани, і молодь, яка зайшла, це дуже важливо. Це дуже важливо, щоб колектив оновлювався, щоб колектив наповнювався молоддю, яка має прогресивні такі думки, яка має прогресивні напрямки, спрямування. Знаєте, ми дослухаємося, ми, використовуючи досвід, працюємо таким чином з молоддю. Це дуже важливо. І я дуже цим задоволена. Ну, звичайно, навчальний процес, особливо сучасний, він вимагає і сучасних методів викладання. Наскільки забезпечений заклад такими можливостями? Ну і що у вас ще новенького з'явилося тут уже на початок цього нового навчального року? Справа в тому, що комп'ютерне забезпечення, воно потребує постійного оновлення. Ми в минулому році завершили навчальний рік тим, що ми оновили свою систему програмного забезпечення, комп'ютерного забезпечення і інтернету, саме головне. Те, що в нас уже кожен куточок нашого студентського містечка має доступ до інтернету. Це важливо. Я теж маю, наприклад, камери, де в мене заведено десь певні участки навчального закладу, зокрема навчально-дослідне господарство. І, відповідно, я можу спостерігати, хто які роботи виконує, відповідно, оперувати правильно, вносити якісь певні коригування в нашій роботі. А що стосується для навчального процесу, зрозуміло, нам хочеться, щоб в нас було більше інтерактивних дошок, тому що вони в нас є, там, але вони не в достатній кількості. Ми хочемо, щоб у нас оновлювалися сучасними комп'ютери, ми хочемо, щоб у нас були, і ми придбали цей рік телевізора, через який ми там можемо підключитися і показувати, там, демонструвати фільми, і відповідно використовувати це в навчальному процесі, але звичайно хочеться цього всього більше. Звичайно, технічний прогрес, а відповідно і оновлення технічного забезпечення самого освітнього процесу – це постійна вимога часу. Але вже те, що сьогодні має коледж, використовується наповну, як от на уроці викладача української мови та літератури Юлії Воронович. Студентами другого курсу ми вивчаємо життя та творчість Осипа Турянського та вивчаємо його твір «Поза межами болю». Сьогодні ми дивимося фільм художній, який також має назву «Поза межами болю». Він знятий за мотивами цієї повісті. Як зазначила викладач Юлія Андріївна, перегляд фільму допоміг студентам більш глибоко усвідомити тему твору, його проблематику, через гру акторів усвідомити те, що не завжди можеш зрозуміти, читаючи безпосередньо сам твір. Однозначно неможливо у такому фаховому навчальному закладі використовувати тільки сучасні комп'ютеризовані форми навчання, бо ж є спеціальності, що потребують вмінь працювати і руками, знати техніку. Тому за матеріальну базу цього напряму також дбають у коледжі, про що і сказав Володимир Вощан, голова циклової комісії технічних дисциплін. Ми з вами знаходимося в аудиторії будови автомобілів та двигунів. В даній аудиторії присутні в нас двигуни, системи двигунів, механізми двигунів, трансмісія автомобілів, тоді ходова частина автомобілів, всі агрегати, все присутнє в даній аудиторії. Тут у нас проходять теоретичні навчання, а також практичні заняття. Також у нас є новий інструмент, який використовується для проведення практичних занять. Після закінчення навчання наші студенти отримують посвідчення водія категорії Б, категорії С, плюс диплом механіка і також отримують права тракториста-машиніста категорії А.
Тобто є можливість отримати дані посвідчення і диплом механіка. Звичайно, хотілося б мати більше можливостей, краще забезпечення. Але керівник закладу і колектив усвідомлюють, що сьогодні це не найголовніше. Звичайно, ми не можемо зараз щось ставити, якісь вимоги до держави. Ми стараємося самі щось реалізувати, ті програми, які ми можемо, що ми ставимо, які завдання, тому що все направлено на те, щоб забезпечити нашу перемогу. І я хочу ще сказати, що і колектив, і студенти, ми дуже включаємося до допомоги армії, ми постійно допомагаємо. Останній захід, який ми проводили, виховний патріотичного такого спрямування, це до Дня захисника і захисниць України. І ми зібрали кошти в сумі 7 тисяч, ми перерахували певні військові частини і ми закрили, нашими коштами ми допомогли закрити їм збір на автомобіль, який дуже потрібний їм на передовій. Тому зараз, от ви знаєте, я навіть, от хотілося мені щось донести таке важливе вам і донести, ну, глядачам, наприклад, хто буде нас бачити, але воно завжди от щось переплітається з тим, що в нас зараз є, так, що в нас війна, що в нас студенти, вони навчалися, а тепер вони пішли на війну, і вони не хочуть не бути студентами, тому вони виходять з нами на зв'язок, вони з нами працюють, ми їх підтримуємо. Далі є випускники, з якими ми спілкуємося, вони до нас звертаються, я ваш випускник, я вже зараз на війні. І ми відгукуємося, ми з ними виходимо на зв'язок, ми дорожимо тим, що ми виховали таких людей, які зараз захищають нас і дають нам можливість. І ми кожен день про це говоримо нашим студентам. До речі, продовжуючи тему патріотичного виховання, наскільки ми знаємо, що заклад продовжує працювати в цьому напрямку і навіть створені такі спеціальні, ну, локації, будемо говорити. Так, ми зараз працюємо над тим, щоб є в нас дві кімнати, ми трошки обмежені в своєму просторі, але в нас є дві кімнати музейні. Ми хочемо, щоб нам допомогли трошки і будемо звертатися в організаційних, так, в організаційних питаннях, тому що нам надходять від наших друзів, від військових, від випускників наших, надходять певні експонати. Ми хочемо зробити куточок нашої сучасної війни. Це дуже важливо, тому що в нас кожна група, уже, яка заходить в навчальний заклад, вона проходить через музей, вивчаючи історію навчального закладу. Ми повертаємося до тої сторічної історії, яка в нас пишеться, але ми далі творимо історію, ми далі живемо сучасними. І для цих дітей, які зараз навчаються, у них війна. У них, на жаль, в їхнє життя 14, 15, 16 років, 17, от вони 4 роки навчаються, а це війна. І ми повинні і війну пов'язати разом з навчанням, здобуванням освіти і виховувати в них ту особистість, яка буде жити в Україні, буде її творити, цю Україну. Незважаючи на війну, особливості навчання в цей складний період, студенти мають і дозвілля. У нас майже кожен тиждень, з 1 вересня починаючи, майже кожен тиждень у нас проводиться якийсь певний захід. Або це виховного спрямування, або це спортивно-масові. У нас вчора були змагання по волейболу, а перед цим у нас були дуже гарні заходи. Я хочу, ну, звичайно, такі календарні заходи, ми їх відмічаємо, ми відповідно готуємося, і студенти ініціюють їх обов'язково. Але в нас завжди на початку навчального року ми проводимо такий захід, називається «Запали свою зірку». Коли ми не знаємо першого курсу, ми не знаємо цих нових студентів, які зайшли, тому що в нас заходять після 9 на перший, після 11 на другий, після ПТУ на третій курс. Ми їх не знаємо, але ми хочемо
знати їхні таланти. Ми хочемо дізнатися. Ви знаєте, ми настільки були вражені, які талановиті діти до нас зайшли на різні спеціальності. Вони і технологи танцюють, і агрономи співають, і вірші декламують. І, ну, тобто, мені дуже живо ми живемо, дуже хочеться оцю іскорку підтримати, розумієте, тому що життя продовжується, життя їм не повернеться, у них вони проживуть оцей період. І якщо ми будемо отак ходити, похмурившись, і їм передавати оці всі моменти, розумієте, тільки жахів, бо вони є, вони від них так, не заховаєш молодь. Але ми разом з тим потрібно, щоб ми підтримували їх, щоб ми їх любили. Били наших дітей, щоб ми з ними разом проживали оце життя. Так, життя потрібно жити, не існувати в ньому. Тому в коледжі і намагаються всебічно розвивати своїх вихованців. І одним із гуртків за вподобаннями є хореографічний гурток під керівництвом Олени Глєбової. Зараз у нас проводиться репетиція до Дня студента. З дівчатами вивчаємо новий танець з елементами народних рухів та сучасних рухів. Я хочу ще сказати, що, ви знаєте, вони дуже прагнуть тут бути в колективі. Все-таки соціум, він потрібен для такої молодої людини, вона не може бути постійно з екраном, вона повинна бути між своїми однолітками, вона повинна рости, вона повинна бути в якомусь такому конкурентному змаганні, можливо, тому що їм подобається це. І я думаю, що... Ви знаєте, що я сьогодні згадала і хочу це нагадати, коли в нас приїхали роботодавці, ну, я хвилююся за своїх студентів і кажу, а які питання ви будете їм задавати? Це вже студенти на випуску. Які питання будуть звучати? А він каже, я задам їм питання, яку останню книжку вони читали, яким видом спорту вони займаються і яке в них хобі. Тому я заходжу в аудиторію і кажу, шановні, давайте перше, да, ви агрономи. Чи ви фермери, чи ви технологи, чи ви фінансисти. Але давайте ми з вами, а чим ви цікавитеся? А що вам імпонує? А чим ви займаєтеся? А що ви, як ви розвиваєтеся? Що ви робите? Тому що я дивлюся, сучасні фірми, вони хочуть мати собі працівника різностороннього такого. Вони вважають, що якщо він навчився... Тобто отут, не вузьконаправлений, до спеціаліста. Так. Так, іноді кажуть, як придаток до комп'ютера. Ні, це повинна бути людина. Так, так, високорозвинена людина. І друге, ми стараємося їх... навчити, щоб вони не боялися. Розумієте, вона ще зовсім дитина. От така дитина, якщо пішла в Київ, вони можуть там, ну, втрачати себе трошки, вони можуть закритися, замкнутися в собі. А тут вони всі, на сцену хочеш, іди на сцену, на стадіон іди, в аудиторії виступай, говори, готуйся до того життя. Що ви скажете, я кажу на виході студентам, а що ви скажете своєму роботодавцю? Чим ви можете себе, як ви презентуєте? Що ви все знаєте? Ви не все знаєте. Ви не можете все знати. А що ви ще скажете? А що ви робите? А чим ви цікавитеся? А як ви приймаєте? А зараз запитують, а що ти робив війну? Що ти? Так. Що ти робив? Уже? Що ти зробив для перемоги? Уже більше півтора року війна. Вже майже. 2 роки війна, на жаль. А що ми робили? А ми працювали, ми зустрічалися, ми проводили засідання, студентська рада, студентське самоврядування. Вони живуть отаким повним життям. Я завдячую своїй команді, я завдячую своїм заступникам,
Я завдячую своїм завідуючим і відділення, і практики, тому що ми оце все поєднуємо. І, звичайно, у нас є няньки ще, на відміну від вищої освіти, я хочу про це сказати, щоб чули батьки, це наші куратори. Так, вони так знають все про студента, де він був, куди він. І, і ви знаєте, я дивлюся, деякі куратори, у них група, все, він, я пішов, відчитується, я пішов, я зробив там оте, я зроб... Знаєте, це приємно, що вони такі мають довірливі, такі відносини на довірі, вони будуються. Тому що перша людина, яка тобі підкаже, що тобі, де тобі, як тобі повернутися, а де ти, а ти, можливо, щось правильно, а щось ти неправильно думаєш. Саме головне – зберегти. Зберегти життя людей, зберегти нашу Україну. Да. Це саме. Це одне найголовніше сьогодні. Тому що, щоб будувати майбутнє, воно має бути те майбутнє. Ну і ще одне таке питання, до речі, також про майбутнє. Ну, наскільки відомо, що у вас ще не припинився вступний процес. От хотілося, щоб ви за це сказали, якраз буде мати можливість подивитись та аудиторія, яка зацікавиться вашими пропозиціями. Так, у нас на денну форму навчання зараховано цей рік 276 осіб. Це студенти, які зайшли на основі базової загальної середньої освіти, це 9 класів, повної загальної середньої освіти, 11 класів, на основі ПТУ, і навіть ми маємо можливість надати другу освіту. Другу освіту теж, також вони мають право зайти на другу освіту. Крім того, дуальна освіта дає право таким чином працювати з ними. У нас майже завершився прийом на денну форму, у нас була друга хвиля і зарахування буде 31 жовтня, але в нас відкритий прийом на заочну форму навчання, тому запрошуємо всіх тих, хто хоче мати безпосередню освіту, будь ласка, звертайтеся, заходьте, ні, то ми будемо радити. Якщо в нас такої спеціальності немає на заочній формі, ми будемо говорити з вами, працювати протягом року, для того, щоб ви могли вступити на слідуючий рік. Тому ми тут поруч з вами, маючи такі хороші спеціальності, а я вважаю, що вони в нас так скомплектовані, що в нас технологічний, економічний, інженерний напрямок, можуть реалізувати себе багато хто. І я особливо звертаюся до тих, хто закінчує 9 і 11 клас, для того, щоб люди не їхали далеко, а здобули освіту тут, безпосередньо, на місці, щоб батьки не хвилювалися, щоб не втрачали кошти, тому що для того, щоб забезпечити дитину, треба десь жити, десь дати на проїзд і так далі. Я ще хочу сказати, що ми маємо своє здешевлене харчування, тому що все-таки, я нагадую, ми навчальний заклад аграрного напрямку, ми вирощуємо свою сільськогосподарську продукцію, це і продукція рослинництва, це продукція тваринництва, і ми маємо можливість мати обіди по 30 до 30 гривень, у нас комплексний обід, перше, друге і третє, тому студенти мають можливість таку пообідати і відповідно бути ситими і щасливими і задоволеними собі працювати на навчанні, на парах. Як уже зазначила Наталія Марківна, заклад має декілька форм навчання і досить солідний вибір спеціальностей, які в майбутньому дають можливості працювати не тільки в аграрній сфері. Як от студенти третього курсу менеджерів на занятті «Бухгалтерський та фінансовий облік» викладач Галина Долинюк. Сьогодні в нас тема заняття – документація та інвентаризація як елементи методу бухгалтерського обліку. Це одна з тем теорії бухгалтерського обліку. Пара проходить на спеціальності менеджмент, це третій курс. Ми починаємо з теорії бухгалтерського обліку, далі будемо переходити на фінансовий облік, управлінський облік. Будемо вивчати цю дисципліну цілий рік, тобто два семестри. Сьогодні в нас така тема – це
два елементи методу бухгалтерського обліку, і план сьогоднішнього лекційного заняття має такий вигляд. Це перше – зміст документації в бухгалтерському обліку і інвентаризація як елемент методу бухгалтерського обліку. Звичайно, у нашому сюжеті ми показали тільки невеличку частинку життя студентської родини відокремленого структурного підрозділу Маслівський аграрний фаховий коледж імені Прокопа Хомича Гаркавого Білоцерківського національного аграрного університету. Попереду ще практично цілий навчальний рік. І дуже б хотілося, щоб він проходив спокійно, в аудиторіях закладу, з втіленням в реальність задумів і планів цього дружнього колективу викладачів і студентів, і з великою вірою в перемогу, як і сказала керівник закладу Наталія Пахович. Все, що ми робимо задля наших дітей, за яких ми несемо безпосередню відповідальність. Все, що ми рухаємо в нашому навчальному закладі, все воно спрямоване, звичайно, на розвиток нашої держави, нашої України. І, звичайно, ми віримо в перемогу Збройних сил України. Ми знаємо, що ця перемога буде, і ми обов'язково застосуємо свої знання, вміння відбудові нашої держави.